Доброго часу, шановні українці. Чарівного вам часу. З вами Павло Крук, відьмак з України. Я хочу вам про черговий міф розповісти. Про те, що варто наносити руни, чи освячувати їх, наприклад, активувати кров'ю, це обов'язково. І робити татуювання рун на тілі. Розумієте, що... наносити руни на взагалі ритуали з кров'ю, тобто своєю власною кров'ю, це ритуали на крові. І коли людина наносить собі якісь руни в тіло, набуває татуювання, формулу чи став, чи рунов'язь набуває в тіло, вона заключає контракт, тобто пожиттєво направляє на себе енергії і фіксує їх доти, доки тіло не згниє. От, це стосується будь-якого татуювання. От. І взагалі пробувати тіло – це не дуже добре, тому що будь-яке тіло – це символ роду. От. Якщо пробуваєте тіло, відповідно робите пробій в роду. Тому я не прихильник татуювань взагалі. Що стосується рун. Коли людина набиває руну на собі, чи, наприклад, формулу. От. Наприклад, що тут у нас вийде? Ну, беремо перші, які потраплять. Наприклад, таку формулу людина може набити... на собі для чого? Там, для матеріалізації, тобто розуміння, як стабільно заробляти гроші. Що відбудеться, якщо людина зробить татуювання з такою формулою? Тобто вона її не наговорить на якийсь носій, наприклад, на свою фотографію, от, і буде тримати зробить татуювання. Це буде ці енергії в своє життя, поки тіло не згниє, вони прив'яжуються до душі, скажімо так. Тобто наша душа, як жорсткий диск, вона прописує цей алгоритм. І ці енергії будуть постійно працювати, доки руни на тілі. Тобто людина вносить собі отакі енергії. Відповідно, як матеріалізувати гроші, формула буде працювати, але... чи вона буде потрібна людині через 20 років, через 30 років, от, через 40 років. От. І тим більше одал, наприклад, буде фіксацією. І одал буде фіксувати, наприклад, татуювання з одалом, буде фіксувати цю програму ще жорсткіше. Тобто мало того, що до крові прив'язано. Це ж стосується активації, наприклад, рун кров'ю, тому що це ритуал на крові, знову ж таки, родовий ритуал. І прив'язка жорстка конкретно до тієї людини, якої крові. Такі руки, руни, не дай Бог, щоб комусь в руки попали. От, будь-який Бог. Скандинавський чи тим, з яким ви працюєте. От, тому вилізе завжди боком. От. Якщо це комусь такі руни бажано спалювати перед смертю, наприклад, чи нейтралізувати. Або, якщо потрібно, робіть амулети, наносьте на носії, але ні в якому разі не робіть татуювання з рунами. Тому що можуть бути важкі наслідки. Це клятва доти на крові, тобто фактично будь-який ритуал на крові. І доки тіло не згниє, будуть ці енергії. На наш час можна вивести формули, але все одно потрібно буде працювати, нейтралізувати, додатково ставити алгоритми і програми магічні, щоб зупинити роботу рун. Наприклад, якщо людина, наприклад, зараз багато хто набуває татуювання різних там з тейвазами, з рунами воїна, там тейваз, там соу, альгіз. А війна, що скоро закінчиться, Україна переможе, що далі тоді, через 10 років буде. От. Якщо тим більше, наприклад, одал додадуть як захист, там вона зафіксує людину в стані воїна до смерті. І що тоді далі? Тобто людина, яка прийде, потім захоче мирного життя, вона не зможе нейтралізувати форму, тому що вона прописана в тілі на рівні крові закляті. І вона буде шукати війни, агресії, тобто в неї варіант буде піти потім найманцем і до кінця життя служити в ЗСУ. Її просто буде тягнути туди, от, шукати війни. Тому що людина себе зробила воїном. От. І постійно доведеться воювати. А якщо ні, то ці енергії надлишкові, які буде давати, притягувати постійно в поле руни, наприклад, якщо рунічна формула на воїна, буде провокувати агресію в сім'ї. Будуть сварки, навіть, можливо, з мордобоєм. Тому руни дуже нанести, то можна татуювання, але це дуже небезпечно. Відповідно, активувати руни своєю кров'ю теж будуть сильно працювати. Дуже сильно. І напряму ви будете щитувати, прямо по своєму образу можуть йти від своїх рун. Але якщо вони комусь в руки потраплять іншій людині, фактично вони заволоділи вашою кров'ю і можуть з вами робити все, що завгодно. І після смерті вас просто душу не будуть відпускати, якщо комусь ці руни потраплять активовані кров'ю в руни, в руки. От. Як зробити по-іншому, ну, цього я навчаю своїх
учень. Вони в мене молодці всі. Тому робіть висновки, але робіть як хочете. Тестування переродите, ще потестуєте. Слава Україні! Смерть ворогам!